Миколай Чудотворець опікується не лише дітьми, людьми у скруті та мандрівниками, а й воїнами, моряками, лучниками. Тож цього року він завітає з подарунками до всіх. А ми шлемо свої вітання українським військовим, захисникам України. Саме ви захищаєте рубежі нашої країни, її національні інтереси, забезпечуєте безпеку всіх громадян України. Ви завжди на варті миру і спокою, суверенітету і територіальної цілісності держави. Тож, шановні військослужбовці, прийміть щирі вітання та оберіг від дітей Чаплинського професійного аграрного ліцею. День Святого Миколая – дивовижне свято, здатне наповнити теплом любові навіть крижану грудневу ніч. Бажаємо тобі бути щасливим і наповнювати щастям людей, що тебе оточують, світу тобі і любові. Вітаю тебе з Днем Святого Миколая. Бажаю, щоб небесні сили підтримували твою віру. Благ тобі найчистіших. Істинною вірив в краще, богатирського здоров'я та благополуччя. Нехай Святий Миколай принесе в твій дім добро і спокій, гармонію і достаток. Вітаю і хочу побажати приємних подарунків та солодких сюрпризів, миру та блага в сім'ї, доброго щастя і міцного здоров'я, великої удачі і чудових ідей, відкритої душі і світлої надії. Міцної віри! Нехай свято принесе зцілення душі, чудотворних сил, протистояння злу, любові і доброту. Нехай серце кожного відкриється на зустріч Господу. Святий Миколай поспішає, він принесе в твій дім чудеса. Я бажаю, щоб в цей день панували хороші емоції, здійснилася заповітна мрія з цим дивним, чарівним, добрим святом. З Днем Святого Миколая!